той час, коли дуже важливо залишатися привабливою та яскравою жінкою за будь-якою ситуацією. Хоча, як і раніше, внутрішня краса вважається і цінується набагато більше. Щоб залишатися на висоті та ловити на собі заздрісні погляди суперниць, треба постійно працювати над собою. І допоможе у цьому салон краси Юлії Нікуліної. Ви дивитесь наймодніший телеканал Одещини OFC, і з вами Ольга Олімпія, яка розкриє усі таємниці краси. Майстер вищого ґатунку косметолог Юлія Нікуліна використовує тільки високоякісну косметику відомих брендів, а також натуральні інгредієнти в процесі створення скрабів та масок. Різноманітні техніки масажу, чищення шкіри, догляд, а також апаратні методики допоможуть позбутися від проблем і подарувати шкірі сяючий вигляд. Наразі у салоні популярні такі процедури, як пресотерапія, алмазна мікродермазія, тобто шліфування обличчя, кріо- та люмінотерапія на французькому апараті філорга, кисневомезотерапія без прокалювання. Юлія, здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, какие сейчас актуальные услуги в вашем салоне? Актуальные в данный момент это экспресс-процедуры. Экспресс-процедуры или увлажнения, или детоксикации. В данный момент мы, девочки, делали экспресс-уход детоксикации кожи лица. То, что в нынешнее время в мегаполисе, в котором находятся все наши дамы, это самое актуальное сейчас, что делается. Это очищается кожа, выводятся токсины, шлаки, чистятся от выхлопных газов, от домашних, от домашней пыли, от всего окружающего. То есть надо кожу свою очищать. Французская косметика Академии предлагает сегодня нашим дамам экспресс-уход, который в себя включает 3 этапа. И шикарно очищается лицо, выравнивается рельеф кожи. Дамы это любят, тем более сейчас акции, делаешь 4 процедуры, детокс-напиток идет в подарок, это для снижения еще веса, да, то есть актуально. Тенденции в нашем салоне, то есть девочки прибегают, говорят, у нас буквально 30-40 минут, надо себя уже привести в порядок, чтобы и лицо, и тело. Поэтому мы совмещаем, пока она лежит по уходу за лицом, делаем прессотерапию. Прессотерапия подтягивает кожу, выводит лишнюю жидкость. Потому что сейчас жарко на улице, много пьют воды, отеки, жидкость прогоняет лимфу, круги под глазами уменьшаются, отеки уменьшаются и внешнее состояние, вены и все остальное. То есть девочки прибежали, 30-40 минут, получили удовольствие, довольны и могут опять бежать на свою работу. То есть в этом и есть изюминка вашего салона? Да, мы очень все стараемся угодить каждому клиенту, поэтому надо все быстро успеть сделать, чтобы человек вышел уже красивый от нас. Мы стараемся, когда к нам приходят, чтобы все от нас уходили с улыбки и со светящимися глазами. Мы всегда стараемся это сделать. А что вы можете посоветовать еще девочкам по уходу за своим лицом и телом дома? Дома. Дома у нас всевозможные есть домашние уходы, которые мы предлагаем после процедуры. Что по лицу, что по телу. Работаем мы только на профессиональной косметике. Франция, Испания, Германия, Италия. Со всеми мировыми брендами наши мастера ездят, обучение проходит за границей. Все дипломированные специалисты. Кожна жінка у світі може похвалитися ідеальною порцеляновою шкірою, як у статуї грецьких богинь. Але ще жодна пудра і діаманти у вухах, 10 каратів, не змогли приховати відверто недоглянутої шкіри. Отже, дівчата, слід вчасно звертатися до фахівців косметології. Самої косметології салон краси Юлії Нікуліної має широкий спектр послуг. Тут працюють справжні фахівці усіх видів б'юті-індустрії – від майстрів манікюру до перукарів. І треба закцентувати, що усі вони дипломовані належним чином. Секс
символ на всі часи Мерлін Монро свято вірила у те, що у дівчині мають бути гарними дві речі – це погляд і губи. Бо поглядом вона може закохати у себе, а губами довести, що любить. Але, на мою думку, це тільки у тому випадку, коли з усіма іншими деталями образу усе гаразд. З вами була Ольга Олімпія та ваш найулюбленіший Одеса Fashion Channel.